Дніпрова чайка. Чудний оповідання читає Лілія Мироненко. Гарної осінньої днини узялися молодиці до конопель. Плоскінь давно вже була вибрата, а тепер і матки достигли. Пора, пора, насіння вилузується, горобці хмарами перелітають з одного города в другий. Чимало сіріє лузги. Не оберегли хазяйки конопель. Схаменулись молодиці, усі разом кинулись тягати маток. Дарма пробігав увесь вечір і ранок з двору. загадував до машини. Ні одна тобі душа й не двигнулася. Хіба самі підлітки або зайві дівчата з тих дворів, де подвоє троє їх у матері було? Сонце пече з високого синього неба, неначе лється, аж миготить. У тихому повітрі, отак як цукор таючи в воді, по садках повно скрізь пташиного гомону, горобці, щігля та чижі та коноплянки посідали на вишневому гіллі та й радять неспокійну раду. Що то буде далі, коли люди коноплі заберуть зовсім? Ось уже й тепер невільно постановлено горські вкопи, понакривано зверху кулями та ряднами. Та ще й самі люди скрізь вештаються та ганяють бідне птаство, нарадяться пташки, знімуться з граєю, перелинуть на інше місце і там так само. І лине день, весь перейнятий спекою, важким духом коноплі, повний пташиного щебету та жіночого співу. В такий день, по м'якій куряві піскуватого шляху, весело ступав босими ногами. Стомлений, спітнілий, закурений подорожній. Одежа на йому була солдатська, старенька, за плечима мішок, та на ломаці висіли чоботи. По всьому видко було, що здалеку простоє чоловік, а проте чогось весело виглядало червоне спітніле обличчя, грали усмішкою на всі боки, і смажні вуста, і сірі очі, а ноги тюпали весело, якось жартовливо. Неначе у малого хлопчика не раз очі займалися то радістю, то здивовано. Он маленька гребелька, он зелений поруб на місці колись густого лісу. Он вузенька рудка. За нею пішла бокуючи межа панських ґрунтів. Просто потяглись вузькими смугами людські ниви. Недалеко, ось знає він. Перейде тільки оту рудку». Зараз шлях поверне круто праворуч, видереться на косогір, а там зараз виткнуться чорно-зеленою гребінкою, ялини панського двору. Скоро, скоро. Сонце пече, в роті пересохло, їсти хочеться, ноги болять, але він вже не сяде, не розв'яже торби, бо він дуже радий, що своє село близько, і що ззаду далеко сталося те, що він покинув. І двадцять верстов пішки, і залізниця, і городи, казарма, взагалі всі п'ять років солдатської служби. Все бо воно одрізувало його от цієї рідної рудої землі, порослої по обніжках, жовтими коров'яками, від цього синього-синього лісу, що заліг на обрій і неначе дихає, аж звідти прохолодою, от цих показних гостроверхіх ялин панського огруду. Що застоє собою непоказну сіру, але без міри любу рідну слобідку. і ще бадьюріше ступають натруджені ноги, а очі не зводяться, пильнують, і ростуть перед ним гострі ялини, уже до половини їх видко, уже й вершки сірого частоколу під ними, уже й стежка буйного бур'яну попід частоколом жовтою гадючкою повелася дорога поміж зеленими буряками. Закрилася і сховалася за гострим ріжком паркану, за яким широко розсівся панський тік. Пишні житяні скірти сяють, мов золото. Пшенишні аж червовіють, гречаний стіжок чорніє. Онде ячмінь. А он то настовбурчилась незграбна горохова скирта. Скоро ось подихнув з огруду вітрець, запахло милим знайомим духом. Розігрітої живиці і всякого зілля. Ось і коловоріт, риплять старі ворота, рясні ялини тихо й ласкаво мають своїми зеленими рукавами, ніжно шепочуть вулиця, як одтиснулися на глибокій куряві, так і лежать нерухомо сліди копит, глибокі колії, людські ступіні, панський паркан, за ним панський будинок. О, диви! Вже не червоний, а побілений, і дах на йому не зелений, а сірий, новина. О, диви, нова конюшня, нова офіцина, квітник який великий. Десь багатіє наш пан. Отак бобонить собі подорожній, але цілком без жадної заздрости, радіє й будівлі, і панові. Але то все мимо. Осталася вже позаду і панська оселя, і чорний двір, і довга короварня, і разом, за її причілку, так і подихнуло на його гострим важким духом коноплі, щебетом пташок та співами жіноти. На вулицях нікого, по дворах теж нікого. Собаки й ті десь по холодках поховалися. Ось Семенова хата, ось Терешкова, Панасенкова. Серце заколотилося, ось загни біда, серце ще дужче тіпається, а ноги, наче залізні. Он Павлишина кучерява верба та крисла та груша, ще ще трошки і його Карпове тарасенкове дворище. Руки тремтять, ніяк каблучки зворіть не скинуть. Кинув їх так і перескочив через пліт. Рябенький куций собачка з під комори, сполохані кури вискочили з під куща, де порпались у м'якому поросі і галасом подалися на город. Рябко загавкав сердито, бентежно. Карпо наближивсь до хати. Двері підперті кілком. Нікого ніби нема. Спустив торбу з плечей, скинув кашкета і сів на призьбі, утираючи під. Рябко заливався чим душ, і все то прискакував до Карпа, то скакував, здивований, що чужинець не боїться його і не тікає. На, на, дурний! Карпо виняв сугаря і кинув собаці, але добрий пес наче образився, отскочив ще далі і заголосив ще дужче. Азяйський песик, сказав Карпо і милуючись став оглядати все своє дворище. Еге. Коли ж це Мотря таку гарну повітчину справила. Молодець баба, витко й корівчина є. А ось і телятко. Ач, ситеньке, ні в року. І Карпове серце зігріло ще більш, згадуючи свою хазяйновиту молодицю. Ні, він не піде її бентежити. Нехай сама зненацька застане його отут. То, що здивується, Люба, а невгамовний вряпко рішив, мабуть. Що так нічого не вдієш з упертим чужинцем, І з галасом подався на город. Небавом учувся дитячий голосок. Ня, ня, Ляпко! цупу. А цього ти здулівці сцо? Рябко зрадів, замахав хвостом та, гавкаючи, повернув знов до хати. Дівчинка за ним. Ось вона виринула з високих зелених кущів нехворощу. І неначе прикипіла на місці. Сині очі широко витріщилися, рученята мов приросли до кущів, які вона розводила, щоб пролізти, і рота не встигла закрити, так і дивилася на незнайомого. Тетяно, Тетянко, це ти? Іди, маленька, сюди. Чи це не Тетяна? вагаючись, закликав Карпо і вже підвівся з призьби. Дівчинка, побачивши теє, злякалася і миттю з галасом кинулася в кущі. Скоро вчулася, як по сухій стежці заляпотіли босіноженята і затремтів на бігу, переривчастий плач дівчинки. Чого ти, Насте, що тобі? озвалась Мотря в високих коноплях. Що такого? Оце ще мені рева, та мовчи. Бо ще вівдю мені збудеш. Робота з вами. Дівчина змовкла, тільки, хлипаючи, кинулася до матері. Мамко, боюся. Ну, чого бо ти? Мошкаль. Який там олиха москаль? Чи не Іваненків? сама питається Мотря, а в самої щось так і шпигнуло в думках. Ні, чужий. І дівчинка знов захлипала. Мотря пополотніла. Так, це так, недурно серце озвалося. Це він. Мотря озирнулася навкруги, мов чого шукала. Хапала то за хвартух, то за голову, горстки повипадали в неї з рук і безсило перехилились додолу рясними головками. Але Мотря вже набралася духу. Сить мені зараз, сядь отут Гляди, дитини, та не зруж з місця. А то я тобі. Хоч і не посварилася мамка, але дівчинка одразу набралася сміливості. О, вона знає, що мамка займе отого клятого москаля, щоб не ходив до їхньої хати, не лякав її, малу Настю. З певністю мамчині й силі дівчина поважно сіла над малою дитиною, що спала на свитці під калиновим кущем. Мати ж. Важко ступаючи, пішла вгору по стежці. З кожним ступінем вона важко вгрузала пухку землю, бо вже й не бачила, що збилася стежки і простує картоплищем. В голові в неї все крутилося. Як же це воно буде? Що тепер станеться? Два обличчя по черзі або й разом крутилися в неї перед очима. Карпове, таке самісіньке. Як вона його бачила, проважаючи в некрути, і квіцівського, панича з економії. Вони михтіли, переливалися, навіть усміхнені, але їй було страшно і чує вона, ніби її тягне хтось силоміць, але втекти в неї нема ні сили, ні охоти. Дійшла Мотря до свого квітничка, де і жевріли повняки і кадили навкруги васильки. Спинилася перед кущами нехворощу, перехрестилася і разом розсунула кущі. Перед нею, увесь залятий сонцем на призбі при білій стіні, сидів Карпо, не такий, яким виряжала, а здоровий, гладкий, з рясним вусом на червоному засмаглому обличчі. Він її не бачив ще, він спокійно й радісно оглядав своє дворище. Мотря аж дух затаїла, так і шкода стало руйнувати той спокій, але хвилина та й сама надбігла. Карпа немов притяг до себе її пильний погляд, і він раптом повернув всею постаттю. Мотруню. скрикнув він і кинувся до неї. Мотря й не зрушилася з місця. Мотрю, голубко, не пізнала, ач. Злякалася, вигукував Карпо, притискаючи її до грудей. Мотря ледве ледве поцілувала його білими холодними вустами. На силу дійшла до притомності, і сльози, звичайна підмога жіноти, так і поринули з очей. Чулий Карпо ще більш зрадів на таке вітання, обняв молодицю і тихо повів до хати. Мотря вже перед самим порогом одразу чогось здрігнулася й одразу втерла очі. Ні, ні, сказала, у хаті душно і мухи. Ходімо краще в садок. Я тобі винесу подушку і полудень, покрепляйся та спочинь. Ач, здорожився я, пилюки якої наведу». І моторна молодиця унадливо оглядала чоловіка, сміхалася, балакала. Прийшли вишняк. Вона стягла з гілки ряденце, сама кинулась до хати, винесла здорову рябу подушку із скатертину, де вгорнена була паляниця, простелила, покраяла хліб, оглянула, чи добре гостеві сидіти, і забігалась то в хату, то в льох, так і мелькотіла її ставна постать, у червоній старенькій спідниці, у грубій трошки лиш посяцькованій сорочці. Скоро на скатертині вже рясно стояли і глечик з кислим молоком, і миска з солоними огірками, грудка сиру, четвертина сала, ще й купка грушок, що наприкінці висипала вона з хвартуха. Та сядь, годі вже тобі. Чи то ж я все те з'їм? Та годуйся, годуйся, на здоров'ячко. Смашно їй Карпо. Здається, ще ніколи так не їв. Та весело йому. Та любо. Чом же ти сама не полуднуєш? Та за мене малий клопіт. Ось і вася виглядаючи, не надбіжить. Попоїв би. А він де? Певне, гуси вже пасе. Де тобі? Вже ягнята? всміхнулася Мотря. Ще ось тут недалечко, поза городами. А то що за дівчинка? Невже Тетяна? Що це ти? Їхня Тетянка вже в скарб ходе, по півзлоці заробляє, а то наша Настя. Настя, це вже така Настя виросла. Диви, диви. А я, Мотре, неначе цих п'ять год спав або мертвий був. А ви, бач, без мене тут всі повиростали. І ти, Мотре, ач яка огрядна стала. Карпо присунувся до Мотрі. Знов настала тяжка хвилина, і знов на визвол нагодились сльози. Ой, Карпику, голубчику, як же ти довго дома не був? Нащо ти нас кидав без жадної вісточки? Я ж тобі листа подавала не раз, не два. Чом же ти й разочку не отписав? А я, боже мій, плакала, плакала, вже й в думку не клала побачитись. Там люди казали. Або вмер, або з війська втік, та десь у мандрах. І вона знов залилася дрібними. Карпові ж ті жінчині сльози здавалися за найкращі ліки, вони спадали на душу і разом змивали з неї всі болячки його солдатського життя, і він не спиняв жінки, тільки стиха пригорнув та гладив рукою по спині, мов малу дитину, що хлипає потихеньку. Мотря раптом обтерла сльози, бо згадала щось. Ну, Карпику, лежиш, спочивай, а я під угорський поставлю та понакриваю, бо гаспицькі горобці чисто витолочать». Добре, добре, господине моя. Карпо солодко позіхнув, вивертаючись на ряднині. Напівзакритими очима, він ще стежив за моторними рухами чепурної і дужої молодиці ловивши листіння її ходи проміж вишнями, а далі все почало йому в очах мішатись і червона спідниця, і червоні рожі, і зелене листя, з зеленим хвартухом, і лагідне небо, і щось, щось, чого ніяк не може уловити дрімотна думка. Заснув, тихо промовила Мотря, ще трохи простояла. Заснув. І одразу її лице злиняло. усміх збіг з вуст, очі, що досі сипали іскри, змінилися з болючим виразом. Тихо вийшла вона з садка, наче крізь сон її ноги принесли в хату. Стоїть вона посередині і оглядає її, мов перше побачила. Тепер що? Тепер от що? Ага, тепер коляску треба сховати. Треба Вівдю кудись подіти. Куди ж ти її подінеш? Уже ж ті сусідоньки давно цієї хвилини чекали. Ой, буде ж мені, буде, господи, нащо ж він до той ще такий приємний та гарний? Ой, бідна головка моя. Так що потіла собі Мотря, кидалась по хаті, не знать для чого, то знімала жертви одіж, то знов вішала, виймала. І знов становила на миснику посудок, посуд, а потім таки вхопила колисько, чепила і винесла в сіни, аж за димар запхала. Потім того наляла у горнятко молока, врізала хліба і подалася на город. На, Насте, полуднуй, а він там? Злякано спитала дівчинка. Там, там, доню. І, вхопивши малу вівдю, притисла до себе. І почала годувати. Дитина жалібно ссала груди, а нудьга за серце ссала ще дужче. І так Мотрі хотілося одкинути от себе це мизерне, слабе дитяче тіло, що нагадувало її неславу. стояло віччю докором і віщувало її близеньке нещастя, і нема сили одірвати його, кинути геть, як цуценя. А воно все, се се Наче силу висисає з неї. Погодувала Мотря, тихо поклала приспану дитину. Хоч би воно до смерку спало, не плакало. Гляди ж мені, Насте, дитини добре пильнуй. Настя покірно сіла, підобгала ноженята, почала бавитись коноплянкою, коли неколи кидаючи поглядом на матір, а Мотря шукала розривки в роботі. Швидко, зручно тягає стеблину за стеблиною, міцно стискає їх лівою рукою. От так би ворогів своїх стиснула. Сердито зв'язує їх перевеслом і щільно становить у високу копу. Кипить робота, збігає час. Сонце вже зайшло за островерхі клини панського садка, надало всьому кругом рожево золоту хварбу. На чистому небі десь набралися хмарки. Пала що вище вгору. На східнім обрію залягла суто синя смуга, тягає Мотря і не бачить. Цвірінькали горобці, співала жінота по городам. Не чує Мотря, знай одно тягає, ще й небагато осталось, порічали коноплі. Знай собі тягає, огляділась вже перед підметом. Де синіла отара головатої капусти. Господи, невже це я сьогодні все поробила? Ото, мабуть, з пересердя чи що, коли б ще не наврочити себе? Так, дивуючись на себе, метушилася Мотря, збирала останні горстки, встановляла, накривала копи від проїсливих птахів, з річки потягло вологостю. Далеко з-за села котилася хмара куряви, а за неї все ближче й чутніше лунали різноголосі вигуки пастушків, рев худоби, мекання овець ягня, рохкання свиней. Ой, Леле, вже й корови за того прийдуть з поля. Мотря жваво метнулася до буряків, похапки наламала гічки, повну палену, і бігцем подалася до двору, викидавши гічку в ясла, Вибігла вона за ворота і геть вулицею розлігся її дзвінкий дуже голос. маню, маню маню. З рудої хмари, що вже вилила і в їхню вулицю, відгукнулося знайоме Му. Теля забрикало під повіткою. Мотря чекала коло воріт, розчинила, випустила рябу корову і побігла за дійницею, бо теля вже прожогом проскочило. І наминало, аж запінилося свою матку. Під мотреними жвавими пальцями весело цвіркає молоко, неначе вона виграє до танця, а думки невеселі, тим часом снують, обсновують серце, мов павутиння. Подоїла Мотря, почала пуратись коло хати, за плотом ляснуло батогом, свиснуло і зараз через пліт перескочив засмалений хлопчик. Івасю. А йди но сюди. Іван обійг до матері. Івасю, батько з війська повернувся. А? Де? зрадів хлопець. Де вони? І у мундирі? Та он там, у вишняку, спочиває. Піди вже час ізбудити, бо щоб часом пропасниці не приспав. Сонце сіло. Хлопець кинувся в садок. Справді, на лежав чоловік і спав. Який же це батько, думав Івась, і йому здалося, що мати одурила його, а тим часом він стиха підкрався і схилився над самим Карпом. Той одразу кинувся, Івась хотів уже тікати. Це ти, Васю, я. Іди ж, синку, до мене, я ж твій тато, не пізнаєш. А ти ж ледащо? Батько цілував і тулив його. А Івася ж почервонів і, радіючи ласкам, придивлявсь до Карпа. Е, е, та ти бачу, зовсім у дядька свого, у Василя вдався. Хлопець насунув брови. Ні, я так не хочу. Я не люблю того дядька. Чому? «А так!» – не здався одразу син. Отак розмовляли собі батько з сином, тільки приглядаючись одно до одного. Поки Мотря поралась з вечерею, забувши на своїх менших дітей. А під калиною маленька Настя свято додержувала маминого наказу, гляділа малу вівдю, бавила, як знала, бо боялася йти до хати. Нажувала вона й жуйки, вертіла соску малій сестричці. Зовсім тобі стара, та й годі. Попосмоктала дитина і стишилася, а тим часом. Стало здорово тягти вогкістю од річки. Обидві нянька й лялька трохи померзли і, стулившись в одну купочку, поснули під маминою свиткою. Мотря стала гукати до вечері. Батько з сином поважно ходили по подвір'ю, і молодий хазяїн показував і розповідав про всяку дрібницю старому, а старий тішився хазяйновитим хлопцем. У хаті на стовпі коло припічку. Вже блимала гасничка, на столі лежав покраєний хліб, ложки і миска кулішу. Батько з сином сіли вечеряти. Мотря не сідала, метушилася коло печі, коли оцей Івась, вкинувши до рота ложки зо дві, зразу поклав ложку. Мамо, а де ж це наша дитина? А Настя де? Мотря здрігнулася і зараз закричала на хлопця Ти їж бо швидше, та лягай спати. А то знов заспиш, то ще битимуть. Хлопець засоромився, почав їсти швидше, з-під лоба поглядаючи на матір. Потім обтерся, помолився і пішов кладатись. А це певне, баба взяла до себе дитину, думав хлопець, а я й не догадався. Тільки чого це мати такі сердиті? Чи вони не раді батькові? А я такий радий. Отепер хай зачепить Грицьку або хведь. Таке снувалося у малій голівці. Карпові ж ложка як випала з рук при синовому питанні, так сидів непритомний. Мотря не швидко вернулась в хату. Мотре, а де це ж справді Настя? Мотря благаючи глянула на його і повела очима на Івася і, ніби сварячись, заговорила. Та кінчай бо, не рано. А мені ще діжку вчинять, ще й муки насіяти, гаснички треба до комори. Карпо помолився і вийшов з хати. У сінях Мотря стояла, вхопившись руками за димарь. Мотре, скажи ж мені, Мотря прожогом кинулася на двір. Іди, покликала вона, увіходячи в клуню. Карпо увійшов важкою ходою мовчки. Ну, тепер питайся. Питайся ж кажу, роби, що знаєш, хоч бий, хоч карай, як знаєш, аби діти не бачили, рішуче сказала вона. Що це ти, Мотре? Це хіба я, Карпо, не край мого серця? Бери швидше та бий, чи що. Кажу ж, мій гріх. Не криюся і не просюся. Карай, якось стою. Карпо хитнувся, уся кров йому вдарила в голову, зашуміла, заколотилося серце, вся клуня попливла перед очима. Палючий біль пройняв душу і спопелив усю тиху радість минулого дня. І стоїть Карпо, обперся на соху і неначе здалека чує, що хтось плаче, щось йому говорить, а що не розбере. Прийшов до притомності от того. Що хтось ухопив його руку і вкрив її поцілунками, нахиливсь і побачив проти місячного проміння, що то була Мотря навколюшках заплакана, очіпок її зліз і не вкривав буйних кучерявих кіс, і, видно, довго вже плакала вона, що й не звертала уваги на себе. Така вона була незвичайна, така гарна і разом така бідна, бідна. Карпові аж боляче стало дивитись на неї, а вуста, а вуста ще й досі були, мов запечатані. Що ж ти мовчиш? Що ж ти мовчиш, Карпо? Убий мене, тільки не мовчи. Бог, Бог з тобою, ледве пробобонів Карпо, нахиливсь і підвів її землі. Він підводив її, а вона рвалася з рук. Падала йому до ніг, силу вже він довів її до засторонку і посадив на кулях соломи, сам сів, і почав розпитувати. Усе розповіла ні різки не втаїла Мотря, і як жила, поки ще свекір був живий, і як їй доводилося самій бідувати, і як посилала йому листи та не мала на них відповіді, як принесено їй кимсь звістку, що Карпо умер. І вона почала своє вдовине гірке життя, як учепився до неї панич з економії, допомагав їй у її сирідстві, а там, як і Вівдя, знайшлася, усе розказала, нічого не потаїла, навіть про свій замір стратити дитину, коли сусіди вже дуже допекли, та ще на останці принесли звістку, що Карпо живий і незабаром прийде. Карпо все слухав мовчки, тільки як учув за дитину, так і скочив. А де ж дитина? Боже ж мій, вона й досі на городі, скрикнула, аж в долоні сплеснула Мотря. А ти ж, дурна, біжимо швидше, а то щоб чого ще не сталося їй. Диви, яким холодом тягне. І, забувши всю розмову, Обоє подалися городом до берегу. Діти, як вузлик, зібгалися під свитою і спали собі, а свита вся мокра була од роси. Мотря витягла вівдю, Карпо взяв на руки Настю і обоє вернулися до хати. Дітей нагодовано, покладено спати, а сами Карпо та Мотря так і не лягали, і очей не звели за всю ніч. Ще ще розповідала Мотря з усіма подробицями про своє життя, про свою неславу і наруги, який зазнала від усіх сусідів, розказав і Карпо про свої пригоди, про свою службу, як він своєю журбою не хотів жінці журби завдавати, та й не писав, потім того, як лежав слабий, далі, як його зрадив товариш і що йому за те було. А найкраще про те, як у їхній такій роті з'явився чудний чоловік, от начебто їхньої віри та тільки якийсь інакший, і як він зібрав коло себе їх солдатів, мов квочка курчат, став їм замість батька. Мотря вже не плакала, бо дуже зацікавилася. На її запити Карпо ще розказував, як той чоловік усе знав і всю силу й мудрість знаходив у Євангелії. Мотря побожно зітхнула, але все ж подумала. Та ось і в нас у церкві що служби її читають. А що з того? Карпо ухвалював того чоловіка, а Мотря думала, чи не ж бува, бо й ті все знай тобі носяться з Евангелією. Другого дня Карпо після безсонної ночі ще спав. Мотря попорала вже й корови, і кури, і снідати наварила. Настя прокинулася, жахливо глянула на Карпа, полізла на піч і заснула, бо матері близько не було, жалітись було нікому. Мотря з відрами бігла до криниці. Там, проміж густими вербами, вже манячила чиясь червона спідниця, і журавель скрипів під чиєюсь рукою. Здорова, Мотре! Дай бог здоровля Ганно. А що? Прийшов? Прийшов. І нічого, нічогісінько, це комедія, певне, не знає. Де там? Усе знає. От кого ж почув? невже сама призналася. Сама? І нічого? Кажу ж, нічогісінько. Це історія, а може, сестричко, це він духу набирається. Ой, коли ж те, бувало, щоб нашій сестрі дурно миналося. Ще візьме своє, на тебе й чоловік, ще й наплачешся, і наголосишся, бідна головка. Ой-ой. ой У Мотрі по обличчю, неначе тіні бігали, так змінялося воно. Я й то кажу, нарешті обізвалася й вона до куми. Нехай би вже бив одразу. Не тяг би мене за душу. Нехай би вже заразом потішилися мої вороги. Може б, швидше й забули. Подруги набрали води і розійшлися. Ганно, з дороги гукнула Мотря. А що? охоче звернулася та. Ну, та не треба. Обійдеться й так. Та що? Що? Кажи, голубко. Ні, не треба. І Мотря швидкою ходою подалася додому. І все і мимохідь тислося в думки, що прийде ще час, виверне до неї Карпо кожуха, що тут може, тільки вона на поріг, а він вже чекає. Це він тільки згарячу вчора, не хотів заводити колотнечі, переміг себе на час, але ще знадвору почула вона люлі-люлі чужим дітям дулі, а нашому. «Калачі!» Карпо, видячки, узявся за няньку і весело виводив своїм баском колискової. Сіней чути було, як скрипіла плетяна колиска, тихо муркала, засипаючи, дитина. А де ж це Настя? Карпо співав, колиска скрипіла, а десь, мабуть, за коміном на печі. Чувалося тихеньке хлипання. Чого ти, дурненька, озвався Карпо. Дівчина дивилася, але хлипала все дужче. Мотря покинула підслухи, знарошне грякнула коромислом, постановила відра і рішуче вступила до хати. А чого це ти, га? дзвінко крикнула вона до дівчини, що кумалем скотилася до неї. Мамо, мошкаль дитину бере. Цить мені, дурна, то не москаль, то твій батько. Годі ж, годі. Подивись на татка. Дівчина вирячила оченята, не спиняючи сліз. Дивилася тільки груденята тіли в неї. На, Мотре, погодуй, а то щось мене не дуже слуха, сказав Карпо і спинив колиску. Мотря нахилилась годувати, а Карпо розв'язав свою торбу і почав доставати гостинці. Але дику дитину не так то й легко було приманути. І довгенько впадав коло неї Карпо, поки вона таки взяла пірника. Пряника. Минув день, другий, і Карпо потроху помалу війшов у звичайне сільське життя. Солдатський мундир був схований про оказію. Біла сорочка, широкі штани та чорна свита зробили його, неначе ще ширшим плечах, ще кремезнішим. Тричі рябий пояс стягав високий стан. Повне обличчя після спочивку аж горіло рум'янцем. Мотря й надивитись не могла на свого здорового, гарного чоловіка. Це не квітницький, думалось їй. Минулий тиждень побув Карпо і в церкві, і в розправі, і по деяких родичах, усе гаразд. Сусідки чекали нетерпляче, що ж нарешті він зробить Мотрі. І вже аж сердилися. Невже таки нічого, нічим, нічогісінько. Це добре, це, виходить, зразок всім нашим невісткам. Ой, дурний же бісової віри москаль. Кваша, не чоловік, десь зовсім у москалях глузду позбувся, репетували баби. І то не взяти б за коси, не пополупити добре, щоб знала паплюга, що то сором. Що то гріх. Порозпускають її лопи жінок, а тоді через їх матіркам хоч з світу зійди на старости літих. Чоловіки більш мовчали, яке, мовляв, мені діло. Тільки якось під п'яну руку один з приятелів у коршмі озвався. А що, брате, признайся. Добре провчив ти свою гадюку. Гарна стерво. Що й казати? Не диво що й пани, але йому не довелося скінчити. Карпо так міцно ухопив його за барки і так притисло сказав йому, що тому й другим заціпило враз. Чи погана моя, чи хороша моя, а тобі зась, що було минуло? А хто її тепер зачепить? Мене зачепить, а я б не раяв. Він ще раз трусонув приятелем і вийшов з коршми. Оце так. А що лукашу? Зачіпатимеш у друге?» Та й здоровий бісів, син, вибихався на казьонному харчі. Посміялись, погомоніли чоловіки. Та так і покинули. Лісти нікому не припадало на думку. Баби пощекували, зачіпались під тиха Мотрю, але як вона не дрочилася з ними, то й вони мирились. Тихо, спокійно пливло життя в Карповій хаті. Щоденна праця йшла дружно, кипіла під міцними руками обох. Малий Івась не раз встрявав до роботи. Карпо засіяв поле, хоч і пізненько. Прийняв у пана ще під землі, вирав на зяб, прикупив пару до того бика, що вдома був, облагородив загороду, клуню, пересипав льох, на другий ярмарок пощастило йому продати бики і купити пару коней і бузімків, однорічних телят, одних, щоб вигодувати за зіму, других, щоб на зіму стати під стоси. Все йшло добре. Карпо спокійно й рівно працював, радий, що тратить силу не на муштру, а на бажану рідну працю, що вільний він, незалежний хазяїн, увечері бавився з дітьми, розмовляв з Мотрою про те, що бачив, що читав. Між люди ходити не любив одне, що скучив за своєю оселею, в москалях бувши, друге, осоружили йому люди своїми намовками на Мотрину провину. От і сидів дома, і все, що далі, все більш звертав на того чоловіка, що його просвітив, читав Мотрі і сам Євангелію, але Мотря щось не дуже була берка до того якось в її думну хазяйновиту голову не містилися святі глаголи. Так ішлося до Різдва. На самий святвечір чогось заслаби вас. На гарячому тілі щось вивернуло, в горлянці заклало. За ним облягла і Настя. Свято не в свято було Карповій Мотрі, і коло дітей треба, і коло хазяйства, і до роду піти не можна, а тут ще Карпо, неначе насіло на його, каже, що не можна нікого до хати пускати, щоб не заразилися, так і мусила всі святки Мотря сидіти з ним та з дітьми, навіть до церкви не ходила. Одвідувала її тільки мати та баба Оляна. Що ошептала та зіллям напувала слабих дітей, однак ніщо не помагало. Саме на Меланки поїхав Карпо на містечко, прохав доктора, але той, як приїхав, тільки глянув, сказав, що вже пізно по його приїхали. Вивася була застуджена скарлатина. В грудя зробилося запалення легких, і хлопець має умерти не сьогодні, так завтра, наче серпом підрізало Мотрю. Проводила доктора, то вже ні до чого не могла взятись, тільки одно плакала та опадала коло слабого хлопця. Вона годила всякому його бажанню. Вона б рада була, щоб ті вигадки були найхимерніші, щоб їх було без міри, безліч. І всі б, всі вона їх сповнила, аби вирвати свого любого чорнявого Івася з пазурів смерти. Але хлопець зробився якийсь суворий. Розумний, неначе зовсім дорослий, ні жалощів, ні пустотливий забав, нічого не чула від його Мотря. Він тільки пронизливо дивився її у вічі та сердито загадував часами перевернути себе на другий бік. Чи що? Мотря голубила його, цілувала, плакала, примовляючи, а він або одвертався, або зацитькував її. Даремне Настя стогнала і кликала матір. Даремне вівдя заходилася, аж синіла від крику. Всі мотрені думки були неначе прикуті до одного Івася. Якось увечері Івась покликав матір. Та аж стрепенулася. Мамо, а ви ж гарно мене поховаєте. Івасику, Егей, Васику. перекривив той. Я вже вам нажився і наробився, так глядіть же. Поховайте добре і сиву шапку і чобітки нові, не жалуйте, а сорочку нову та щоб вимережаний комір гарно, гарно. Тітко, лисавету або хрещену матір покличте, хай зараз приїдуть, а то самі не вправитесь. Я завтра помру. «І Івасику, серце, що се ти говориш? Мотря кинулася до сина, міцно тулила, термосила неначе ну, справді виривала його з кощуватих обіймів смерти. Івась кривився і здригував. Карпо тихо взяв Мотрю за плечі. Одійди, он там у тебе ще двоє. Доглянь тих, я сам поседжу коло його. Спокійний, твердий батьків голос, неначе свіжою водою скропив Івася. Тату, ви молодець, ви на війні були, тату. І турків били, у вас і шаблюка була, і рушниця. Як виросту, і я буду раз-два, раз два. бий їх, чого поналазили? Пута в угарячці Івась. Мотря, хлипаючи, стояла над колискою і ніяк не могла второпати, чого одне й вимагає слаба Настя, а в колясті вівдя аж лука ставала кричучи. На силу вчула її Мотря. І люто стрепенула колискою. Господи, отака погань і не витягнеться, а що краще, ти й забирає господь. Цить, Мотре, і Івась отходить!» Мотря скам'яніла, Вась справді отходив. Слабі грудці то високо підіймались, то враз опадали, з них вилітало хрипіння. Хлопець цілкувався, драпа по грудях, наче щось ловив. Карпо нахилився, тільки стиха гладив мокру прілу головку. Часами виривалося таточку, і шапку, і чобітки. Я молодець, татку. Добре, добре, синку, спочивай з Богом. шепотів йому на вухо Карпо, і маленькі очі вдячно розплющувались. І знов сплющувались. А це зараз груди знялись високо високо. У горлі щось заклекотіло, і хлопець випростався. Вмер. скрикнула Мотря і, одірвавши від грудей вівдю, кинулась до Івася. Вона цілувала його, повертала, прислухалася. Дарма. Івасику, дитино моя. Що ж це ти зо мною робиш? Нащо ти нас покинув? Чим тобі не догодили? Чим господа прогнівили? А недбало кинена дитина зайшлася від плачу. Слаба Настя хрипіла, і в хаті було так повно крику, що аж крізь затулені вікна й двері він переливався на вулицю. Це либо ні вас сконав!» – догадалися сусіди. Батько й мати не помітили, як враз перервався вразливий плач вівді. То вона, плазуючи, докотилася до краю і бебехнула з колиски об землю. Ох, що це, мотре, воно убилося. скрикнув Карпо. «Ох, хай би його швидше чорти вгопили! Байстря невірне. О, тут мені болить. Отут моє горе і Васику, мій коханенький. Бога бійсь, Мотре. Але Мотря нічого вже й не слухала. Карпо струсював дитину, перевертав хука, нічого, далі скочив у сінці, приніс кухоль води, збризнув. Воно здригнулося, клипнуло очима і зайшлося не плачем, а тихим, пронизуватим стогоном. Той стогін, той облудний погляд оченят вразив Карпа ще глибше, ніж васева смерть, до самого дна пройняв душу. Мати убивалася над мертвим сином, а батько тулив до грудей чужу дитину, Втихомирював, мирював, як умів, аби повернути до життя. Небавом сусіда зазирнула в вікно і зараз же бігла в хату, почала розважати. Згодом зібралися родичі, почали поратись, наряжати й Вася на смерть. Мотря, мов учаділа, ходила, робила, що їй загадували, але до дитини й не наверталася. Дитя плакало, їсти просило, але в матері от горя й покорму не стало в грудях. Та вже чиясь молодиця погодувала. Тихо стало в хаті, тільки Настя постогнувала. Хрипіла вівдя в колисті та цвіркун запічули скотів. Мотря, Явдоха, її мати, кума Ганна та баба Бранка сиділи, мов кам'яні, душі доглядали, воскова свічечка блимала перед богами, мисочка з водою, щоб душі ополоснутись, стояла біля Івасика, що лежав на лаві у білій сорочечці з розтібнутою пазухою. Кругом заквічений, сухими васильками, м'ятою і повняками. Вернувся й Карпо, що досі помагав дядькові Павлові тисати домовину. В хаті неначе проясніло трохи. Карпо зараз питав за вівдю. Мотря тільки плечима здвигнула і перевела очі знов на Івася. Витяг Карпо з скриньки псалтиря і взявся читати. Воно б такому малому мерцеві не треба. Та його охота була, голосно й виразно вимовляв Карпо величні слова, а баби хитали головами, хоч не розуміли й десятого слова. Одна Мотря й не вслухалася в таємно величні слова. Думки порвалися, і шматочки їх крутилися їй у голові, як отам за вікном метелиця, і пливе, пливе читання, і крутяться, крутяться сніжинки за вікном. Земля бояси, і в землю отеші. Так, так, земля і в землю одійдеш. Правда істинно, сказано святе письмо. Ой Боже ж наш, зітхаючи, озвалась баба Бранка. Мотрю мов струснуло, бо вона враз кинулась і заголосила. Годі, молодице, так Бог приказав. Що вдієш проти його святої волі? Вівдя в колисці заскіглила, баба взяла її, піднесла до Мотрі. На, пригорни, твоя ж кровице, а дайте мені спокій з цим байстрям, бо Бодай воно луснуло. І на що я його на світ породила? І на що сама я на світі держусь? Нема ж мого Івасика. Нема мого місяця ясного, мого сонечка красного. Годі бо, мертвому гріб, а живому хліб, вмовляла баба, але ніщо не помагало. Як отсуралася, так і отсуралася мати дитини. Третього дня одбули тільки похорон, щоб не починати нового року похороном. Уже жина плакалася і накричалася Мотря. Де вже яких примовок, якого голосіння не вчули однеї, де в неї тільки й бралося. Старі баби, та й то здивувалися, аж сваритись почали, що за малим не гаразд так тужити, як неначе за батьком матір'ю. Але Мотря була як не при собі. Поховали Івасика. Вернулася Мотря з цвинтаря, і мов заціпило, ні сльозинки з очей, ні пари з вуст. І третього дня, і дев'ятини, нічичирк, знов знаючи, баби ремсували, що, либонь, і Мотрю Карпо перевів на бозна який лад. Запеклася, та й годі. А тут обидві дівчинки слабі. Потроху Настя почала й оклигувати, а Вівдя все скніє та й скніє. То до Насті Мотря живим духом дише, а до малої ніяк. Не можу, каже, хочу вбий, не можу. Та й забрав Карповівдю на свої руки. І так стало, забрав, що аж сусіди всі здивувалися. І чого б то йому так упадати за дитиною? Адже ж не своє. Якби бог прийняв, то було б найкраще, міркували баби. Не втерпіли, колись і Карпові самому закинули таке питання. Подивився, подивився на їх Карпо. Спершу, було, повернувся йти, а потім знов пильно пильно глянув та й каже, у церкві буваєте, чували таке, хто прийме діти во ім'я моє, той мене приймає. А ще таке сих бо є царствіє божіє, то то бо є, замовк і пішов з дитиною до хати. Бабам заціпило. Але не зовсім. У їхніх неспокійних головах раніш крутилася думка, як то Карпо не поповчав жінки за нажировану дитину. А тепер як таки, щоб серце привернулося до цієї дитини дужче, ніж до своїх? Незабаром причепилася ще й третя. Чи не штундер часом він? Не дурно ж усе глубається в книжках. Та на очі зараз Євангелію тиче. Доказом, хоча й невиразним було те, що якось Карпо не по людськи поводиться, до коршми ніколи не піде, до суду теж не пішов за свідка, хоча й мусив за те штрафу п'ять карбованців віддати. Звичаїв якось не дуже держиться, все своїм розумом живе. Навіть лайки, якої всякий хрещений не вживає, ніхто його не чував. А хто б що не почав розказувати, він гляди потроху і зведе на святе письмо, а то не тільки в неділю або в свято, а то й у будень, і на всякому місці. Чинеш тундар часом потаємний. Потроху діти очуняли. Здоровісінька Настя росла, наливалася, як те яблучко, а слабовита вівдя хиріла, скніла, а все не хотіла вмирати. Не разі сусіди й Мотря нарікали, і коли вже тебе Бог оберне, чи туди, чи сюди. Не руш», – спиняв Карпо. Вівдя моя, не нарікай. Може, настільки через неї бог і на світі держить. На такий доказ Мотря не мала що й казати, але Вівді не любила. Настала весна, за нею літо, ожила Мотря на свіжому повітрі. Під гарячим сонцем, невпинною працею, переборола свою нудьгу. Знову щоки налилися, як калина, руки набралися тої ж моторної сили, очі сипали іскрами, а голос, дзвінкий та переливчастий, лискотів на все подвір'я, лунав у вербах на леваді і далеко відбивався в лісі. Король баба! кивали за неї парубки й чоловіки. Та тільки слинки ковтали. Мотря була гостра на язик, і на руку важка, а навіть в самих її брова густих, що зрослися докупи, сиділо щось таке, що, хоче, не підступайся. Перед одним Карпом ті брови розходилися, і ясний, безкраю ясний та глибокий погляд світився з під тих брів. Карпо любив свою красуню жінку, пишався нею. І жалував, що ярмарку привозив їй гостинця то хустку, то Чіпка, то хвартуха. Добро тій Мотрі, їй бо, завидували сусідки. Гладка, як корова, стала, а він їй годить, як болячці, ще й дитину сам бавить. Ой сміхота, іду я, сестроньки вчора, повспліт. А він, голубенький, сидить та бавить оту безногу ляльку. Зонучі звертів, котка співає. А воно, а воно чуєте, горниця до його, тулиться, белькоче. Що то дитина? Хто приголубить, і ненька. Еге, чуєте? А Мотря ані гадочки накинула чоловікові байструка, відсахнулася від нього, наче то не її провина, та й похожає собі. Мов та королівна, та ците, радіє, що другої дитини сподівається. За цю, мовляв, не вибиватимуть очі. Та київська, щоб далася, сама всякому живцем видере злоба. Я, мовляв, тепер мужня жона. Судили, судили сусідки, а як запрохали їх Карпота Мотря на хрестини, то не вагаючись, пішли. Це та такі люб'язні та приємні. Нанесли Мотрі курей і яєць і пшона, і самі так і нижуть очима, так і снують на вуха, примічають все, що як ідеться в чудній штундарській хаті. І не дурно. Ще на родинах Карпо здивував і навіть образив бабів. Він так і так і не вийшов з хати, зостався при жінці. То коли шуче вівдю, то звертаючись до Мотрі, йому тяжко було слухати її стогін. Бачити її муки, але він не відходив і потішав її, чим можна, то води подасть напитись, то за руки подержить, то збризне водою, як вона зомліє. Тяжке таке родиво було. Нарешті знайшовся хлопець головатий, синій, півмертвий. В силу вже баби одживили його, нахикуючи та напліскуючи, бідне, голеньке тіло, баби страшенно метушились. Готували купіль, шукали сокири, щоб на їй пупа різати, вуздечки шукали, а тим часом знесиля на породілля зомліла і захолола. Карпо глянув і не своїм голосом крикнув на бабів, щоб кинули оті нікчемні забобони та рятували слабу. Це вже було цілком негречно, і баба Бранка зовсім було розприндилась, але робити нічого. А Карпо не жарти. І вона сяк так опорядила слабу жінку. Карпо сів коло неї, байдуже вже до того, що там виробляли баби, зібравшися коло ночу. як вони з усякими примовками купали, повивали дитя, вгадували, на кого воно схоже, згадували, що саме сталося, як воно знайшлось, чи півеньку курікну, чи з полиці горщі купав, чи собака завив за вікном. Одна чула одне, друга друге, третя не чула нічого. Всі три сперечалися, а Карпо сміявся, аж за боки брався. От, повигадували баби. Чи то ж справді закон. Та тобі б усе закон та святе письмо преподобився. Сердито одгризалися баби. От був чоловік, як чоловік, з москалів прийшов, півтора людського, усе не так. Усе йому смішно та чудно. Як охрестили хлопця, знов не без чуда. Принесли його батькові, він узяв, навіть поцілував, а далі забув і знов тягав на руках без ногу вівдю. Гості пили, їли, Карпо балакав, припрошував, частував, як слід. А коли вже баба подавала квітки і пішло пиття вже в складчину, коли повезли бабу на колишні. Та почали всякі випивки, як на похрестина. Смирний Карпо чогось обурився. Чи то так уже варто всі оці забобони сповняти? Чи то комусь потрібно, корисно, хіба Юткові самому? Мотря умовляла, благала чоловіка, щоб не ображав людей, бо то ж так поводиться, то звичай такий. А коли поводиться, і тобі до вподоби. То ти ж сама й панькайся з ними, а мені противно навіть дивитись на їхні п'яні пики. Не хочу я от того паскудства в своїй хаті бачити. Карпо загорнув без ногу в свиту і подався ж на другий куток до свого дядька, але й дядька його не ухвалено. Де ж таки? Що це він сам проти всіх? Усі звичаї зломити хоче, але Карпо своєї провадив. І вернувся додому тільки тоді, коли миру вже не видно було коло його хати. Мотря швидко очуняла і тішилась своїм головатим Миколкою, і сама вона наче росла і міцнішала день при дні. О, вона тепер вже не спускала очей перед Карповими, не замовкала, коли він починав розбирати кожне з'явище і до всього прикладати слова святого письма. Ну, то що? Обзивалася вона то писання, а то ми. Де вже нам справедними огірки їсти, хоч би розсолу дали. Один Бог без гріха, а ми, люди грішні. Добре отим ченцям та попам святим письмом носитись, а в нас гаразд не маємо де й місця прибрати. Корпаємось у землі, в гноїщі, потом у литі, пилом прикриті. Хіба милосердний не бачить і так нас усіх? Наша доля мужицька вже, звісно, яка, одно роби, та ще так роби, щоб і самому з дітками добре було, і люди щоб не судили. Так що ти собі в голові покладаєш? Ти ж один, а проти тебе все село. Чи ти ж дужчий, чи розумніший од усіх? Отак мудруючи, Гляди но, Карпе, не осорожуй людей. З ними бо в сусідстві, вік жити доведеться. Так відмовляла Мотря на Карпові занадто праведні речі, але не такою оберталась вона до селян, як часом дратували її, натякаючи на штундаря. О, тоді вона й згадувала клаптики святого письма, і вона вміла ними повертати так само зручно, як і всіма одвічними селянськими примовками. І балакучим бабам заціплювало. Та вже й ти розумна, недурно й Карпиха, та Карпиха ж, одгризалася Мотря. Не криюся з тим. А чим вам Карпов в горлянці застряв, тим, що письменний? Отже всяке скаже, що правда, бо тяжко письменний, чи до читання, чи до писання, чи до рахунку. А вигадки оті ваші дурні. Та то він уміє, єхидно протягнула якась. Або що? Або він робити не вміє? Чи на полі, чи вдома, чи з сокирою. Адже його кличуть сусіди. Кому заробляти дають? Та розумний же розумний, як турбівські штундарі. Ті то ж тяжко письменні. І не п'ющі, і працьовиті. Е. Ну, іроди, роди, а хіба ж мій до церкви не ходе, не говіє, дітей не хрестить? кричала вже Мотря. Та он де відійдіть до хати та гляньте по образах. Дивіться, бодай вам повилазило. Але якось Мотря так уміла з людьми злаятись, що й до Карпа не доводила, вона. Неначе старша сестра берегла його од їхніх нападів, а особливо стишувалась Мотря перед тим коханням та пестощами, якими Карпо наділяв їй без ногу вівдю. Господи, який він. зітхала вона собі, хоча й в хаті вербув її, і скрізь чувся її дуже владний голос. Роки плили, підросла Настя. Почала вирівнюватись на гарну дівчину, підрісами колка і жваво бігав, ляскаючи батогом. У хаті лазило й пищало ще зодвоє, а Вівдя так і лишилася малою Вівдею, безногою калікою. Воно, казати, і ноги в неї були, та тільки вона не орудувала ними. Вони були ніби наростки. Ото як часами картопля в льоху попускає. Та й себе була щупла тоненька. Як билиночка, а гарна, пригарна, і до всього велика здільниця. Чи помережити, чи пошити, чи намалювати. Пряха з неї на все село була. А вже писанок ніхто таких було не намалює. І де в неї бралося. Та й те сказати не жалував батько нічого, щоб потішити бідну каліку. І грамоти вивчив, і книжок накупував. Малюнків роздобув то на ярмарках, то в у панів, а що було трапиться вільна хвилина, чи свято прийде, то розказує про все, що сам бачив, читав, чи від людей чув. Дітвора, було, коло неї горниця, бо таких казок ні одна баба на селі не вміла. Та ще якісь новітні, і так було, каже, що неначе вона сама при тому була, сама то все на собі очула». Тільки щороку худла й худла дівчина, а очі її ставали синіші та біліші, а густа русява коса обважнювала гарну головку. Мати зітхала, гублячи надію, що дівчина колись одужає, і з жахом придивлялась до обличчя доньки, де так і вималювався красенький віцінський, що вже тоді вмер. Кара Божа, зітхала нишком Мотря. Милость Божа, називав її вголос Карпо. І коли вже тебе Бог оберне, чи туди, чи сюди, казали байдужі, здорові люди, їм, які звикли до праці і цінували понад усе силу та здоров'я, здавалося, що ця хвора дівчинка зовсім нікчемна, дурно на світі живе, і вони тільки дивувались, де це в неї береться стільки краси в її безкровному личку. Де набирається стільки розуму в малій голівці, що він аж через край переливається, світить синіх очей, дзвенить у розумних, не по дитячому речах. Вони якось не зважували, що недурно ж Карпо, всі свої думки, всі занихаяні людьми речі перелив мимохіть у малу дитячу душу. Часто густо було батько і дочка, без речей дивилися одне одному вічі. Наче мовчки розмовляли з собою. Карпо й дивував і радів, що до всього спритня його кохана донька, а тільки не раз боляче тьохкало йому серце, що недовго вона наживеться на світі, не натішить його своєю янгольською вдачею. І правда, на дванадцятому році, коли Настя вже дивувала і на досвідки ходила, стала Вівдя дуже швидко в'янути, танути. Мов свічка, ну, наче ніщо й не боліло їй, а тільки з сили все меншало, і мала голівка на тонкій шиї хилилася під грубими косами, мов неполита ківітка. Мотрі з болем прокинулося серце вчула вона, що мало зазнала вівдя одної ласки. Мотря, палка, як і завше, одразу хотіла надолужити і тільки гірше турбувала слабу. Поїхав якось Карпо з хурою каменю Київ. Довго чогось не було його, а Вівдя, як неначе та пташка підстрелена, кидається, розпитує, чи скоро приїде батько. Та що тобі вівде? Може, болить що? Ні, і знов до вікна, і знов аж стрепенеться, коли вчує здалека воза, кличе колись матір. А що, мамо? жалуватимете? Як я вмру. Що це ти, Бог з тобою, дитино? Та нічого, тільки як мене не буде, матусенько, жалуйте татка, ой жалуйте їх. Оті малі не пожалують, як я, не вміють. Та звідки ти знаєш, що помреш? дивується Мотря. А то мені янголом звісточку дано. Так і не допиталася мати. Яка то звісточка? А тільки батько на поріг! Дівчина аж засяяла. От, каже, я й знала, що таки діждуся. Батько їй навізе на мистець стрічок і хрестиків усякого гостинця. Подивилась, що каже, віночка бракує. Здивував батько, що не радіє, неначе не догодив. Однак третього дня поїхав до міста. До коваля діло було. Купив уже їй, як хотіла, гарного вінка. Привіз, то аж затрусилася, вбралася, усе поначіплювала і стрічки, і намисто. Що? каже, гарна я? Гарна, гарна, та й коли ж це моя вівдя не була гарною. А скоро ще кращою буду, загадково сказала вона. Мати десь була на чужій роботі. Настя на вгороді поралася, діти бігали на дворі. Вівдя й кличе батька. Осідайте лиш тату, та слухайте, оце ж я помру, скоро, скоро помру. Я то через силу оці дні вижила, поки ви їздили до Києва. Карпо тільки похнюпився мовчки. Помру, тату любий, тільки ви не плачте. Як любила тут, так і на тім світі любитиму, тут мені не гаразд було, там краще буде, бо там же він, Христос, там всі ті труждаючіся і обремененні, що Він заспокоїв. Туди, татку, і ви колись прийдете. Він вас прийме, бо знає, що і вам важко, хоч ви й не скаржитесь. Може, з цього села вас одного тільки й прийме, а я вас чекатиму, любий, дорогій. Одне мені болить, що нікому буде без мене вас розважити. Та що це я? У вас Євангелія, читайте її, тату, читайте й другим дітям, як мені читали, навчайте їх, може, і нерозумні, швидше і лучше вас послухають, бо за розумних шкода. Не плачте ж, таточку, не обважувайте моєї душі. А тепер покличте матір і Настю. Карпо гукнув Настю, послав їй по матір. Вівдя лежала і важко дихала. Часами її дуже схоплювало за серце, часами отпускало, ставало зовсім легко. Слаба підводилась і дивилась, пильно дивилася в садок. Де пахущі яблуні тихо ронили цвіт на яру велену високу траву. Сонце вже стояло на вечірньому прузі. Мотря вбігла в хату, як несамовита. Донечко моя, Зірочко моя, що це ти надумала? Вівдя зблідла, неначе хто одразу висав їй всю кров і затремтіла. Мотря припала до подушки тихо. Не руш, сказав Карпо, ледве-ледве, як шелестіння билиночки, вчувся вгасаючий голосок. Мамо, тато, Насте, усі простіть. Ясно усміхнулася, широко відкрила сині очі та так і затихла. Сині очі дивилися, все дивилися. Тільки видко було, що вже не бачили вони, і з їх помалу сходив той живий поломінь, що завше жеврів, і всякого зогрівав своєю ласкою. Сонце сідало, червоним сяйвом залило воно всю хату, так що й стіни, помащені зеленкою, повеселішали, білі подушки на полу рожевіли, а вівдене личко на тих подушках. Аж палало, тільки в йому вже не було життя. Сіло сонце, зелені стіни знов набрали свого мертвого кольору, а покійниця в білих подушках лежала, мов жовта воскова свічечка. Мотря й Настя голосили нас заводи. Не руш, не турбуй, тяжко озвався Карпо, не вміла любити. Вміг хоч поховати, як слід, тільки й було його слова, але яку силу він у їх вклав. Мотря як стояла, так неначе її в землю вігнало ковальським молотом, аж присіла якось. Гарно ховали Вівдю, брали її в найкращу сорочку, що вона ж сама вишивала, голівку її. Рясно облягав гарний вінок, пишні коси були перевиті барвистими стожками. Дівчата понаносили безліч пахучого зілля і квіток обклали кругом, усю труну засипали квітками, щоби мертва тішилася ними, як за живота тішилася. Остапа, найкращого з сусідських хлопців, обрали за молодого, пришили цвітку йому. Подружки не то з самого кутка, а трохи не спів слободи, зібралися провожати сумне весілля без ноги вівді. Карпо не боронив жадному з тих діткливих звичаїв. Він був, наче далеко десь, не наче стежив очима за душею доньки, що незримо для всіх, окрім його, одлітала. Ой, гарно ж ховають Вівдю, дай Боже, всякому, дивували люди. Так, так, хитали бабусі головами. Погано жило та хоч умерло гарно. Так це їй сердешній Бог дав на все його свята воля. Ой, сестрички, я хоч би й зараз умерти, аби мене так гарно поховали, озивалась то та то друга дівчинка. День був гожий, сонце іскріло на хресті. На лихтарях, тихий вітрець маєв корогвами, тяхи співали по вишневих садках, і не лякалися, коли їх тихо, пристойно, йшов похорон. Батюшка правив так проникливо, що аж за душу брало. Школярі з дяками гарно співали. Народ, мов за плащаницею, сунув набожно за малою труною. Мотря голосила так жалісно, так прикладно що всі баби, молодиці дівчата хлипали. Один Карпо морщився, чухав іноді чуприну та часом сіпав Мотрю за полу. А годі тобі верещати. Потрібна їй душі отця твоя нісенітниця. Але Мотря серти то виривала полу і знов заводила в голос. Та як же усі дивилися на неї? Дитину ж рідну, не цуценя ховає. Та й сам же сказав не вміла любити, умій поховати. Та чого ще він вимагає од неї, отой премудрий? Карпо нарешті не видержав лементу жінки та дітей, випередив похорони, випередив навіть хлопчиків, що бігли поперед процесії, наче він поспішав, щоб скоріш позбутись покійниці. Це вже якось не годилося. Ну, та й не віглас. Справді, наче ж дар якийсь. гомоніли подекуди. Поховали Вівдю, вернулися додому. Сідати б обідати. Батька нема. Кликали, шукали, чекали, та так і мусили сідати без нього. Не отпускати ж, батюшки, та й весь жир без обіду. Вже потім прибіг хтось хлопців та й каже А там дядько Карпо на могильці, та плачуть. Так плачуть, аж туга по цвинтарю йде. Я ж злякався втік. Мотрі ніколи було плакати. Треба було гостей частувати, припрошувати, самі до всього кинутись, бо хазяїна в хаті не було, і звивалася молодиця, як на витушці, то до столу, то до печі, то в комору, не глядуючи на те, що й помішниці були. Не без того вже, що як заведе хто розмову жалібно про померлу вівдю, то й скотися сльозина, як той біб. Але що робити? швидше її Мотря і знов до людей звивайся. Досить вже, що той начудотворив. Другого лиш дня вернувся Карпо додому. Прийшов і взявся до роботи. Все пішло, як і досі йшлося. Праця змінилася працею, клопоти надіями, ті знов клопотом. Дітки росли, як з води. Мотря так само порядкувала в хаті, але Карпо з того часу одмінивсь. Схуд не схуд, а тільки не наче пилом припав. Ні ясного погляду, ні веселої усмішки на виду, ні красної та прикладної промови на вуста. Чого це ти тужиш, жижга? Чого ходиш, як ту, Матая? Ще хай Бог милує, притужиш собі покійницю, а в тебе ж дітки маленькі. Вмовляли, було його баби. Е, твої гадки, притужиш, та я б, може, й радий притужити. Хай би прийшла, та забрала мене у свій тихий рай. Коли ж годі, мертвий з гробу не встане, хоч би приснилася коли. Чи бачили таке? Спліскували в долоні баби. Притужити бажає, її перельоту не боїться. Це вже Дух Святий при нас, Бог його знає, що й таке. Та ти б помолився за її душу, порайли йому старі сиві діди, і їй легше було б на тім світі, та й тобі трохи б смутку одібрало молитись за ту праведну янгольську душу. То нехай краще вона за нас Богу молить. Наші молитви грішні і брудні проти неї. І що ні казали вже дяк, мовляв, і чорниця горпина, щоб молився, та на часточку подавав, або щось на сорокоуз пожертвував. Одно тобі править не буду я за неї молитись. Не вартий того. Ну, чи не штундар же?» Ще більше пішла поголоска по всьому селу, а той, кого звали штундарем, не раз сидів з розгорненою Євангелією і, забувши те, що зараз прочитав, усе перевертав думку, що зв'яшком засіла йому в голові. Возьміте, іго моє, і бо моє благо, брем'я моє легко єсть. Нелегке було йому те брем'я. Бо, здається, ж, робив він так, як Бог приказав, проти крови, проти душі своєї робив, переборов усе грішне, людське в собі. І легшало було, але от бач, не слухають його, сміються, як він проповідник, отепер сам собі ради не дасть. І такий він самотній, такий нерозрадний, навіть у рідній своїй родині. Якось приснилася йому Вівдя, вона з ласкавим докором нагадала йому, як просила його прихилитися душею до малих і їм викладати проповідь Христову, аж прояснів Карпо. Незабаром, як тільки впорався трохи з оранкою, зяблею, назбирав дітвори по своїх двох, почав учити їх читати, писати, молито, а тим часом розказував їм про Христа та про його святих. Знов повіяло миром і згодою у Карповій хаті. Мотря тішилася, як менші діти беруть грамоти, які вони ні в року розумненькі. Їй було краще прилягало до серця, коли мале голос виводить яку молитву, ніж сам Карпо. Люди не боронили Карпові, ще й раді були, що грошей не бере, і діти не пустують, і самі. Набивалися дітьми Чудний, читала Лілія Мироненко.